Новоназначенный прокурор Одесской области провел встречу с представителями общественных организаций города и региона. Сергей Костенко убежден, что облпрокуратура и общественность должны быть в постоянном диалоге, чтобы улучшать работу госучреждений. Власне, сегодняшняя зустріч, я с вами, вона направлена на то, чтобы мы действительно почули запит від громадянського суспільства, від вас, як його представників, активних представників, небайдужих представників. Почули те, що турбує дійсно на сьогодні громадськість Одеси та Одещини, і не якимось формальним чином, а дійсно підійшли широ до вирішення тих питань, які ми справді в змозі вирішити і роз'яснити. Якщо це не в компетенції нашій, що чому ми це не можемо зробити, щоб це було абсолютно прозоро. На пост руководителя областной прокуратуры Сергея Костенко официально представили 5 февраля. За почти месяц работы в учреждении он изучил болезненные вопросы региона, получившие серьезный резонанс среди общественности. Во время этой встречи неравнодушные одесситы поднимали проблемы, касающиеся незаконной застройки города и отсутствия ответственности за издевательством над внешним видом Одессы. Также на встрече присутствовали зоозащитники, которые возмущались, что живодерам закон по сути не писан. Активисты говорят, зачастую дела останавливаются на досудебном расследовании. Є ряд проваджень, які вже доведені до суду, але от на сьогодні 27 кримінальних проваджень за 2020-2021 рік зареєстровані, і до суду направлено тут дійсно тільки одиниці. Це свідчить про те, що дійсно проблема щодо ефективності досудового розслідування цих проваджень є, і щодо їх розкриття також. Руководитель Одесской областной прокуратуры пообещал, что все обращения, которые к ним поступают, будут обработаны, но на все понадобится время.